Облаяла патрульних і дорікала тим, що вони не в Бахмуті. Соцмережами шириться відео, де водійка агресивно розмовляла з поліцейськими. Кермувальниця автомобіля дуже обурювалася тому, що її зупинили і заявляла, що возить машини на фронт. Хвалилася і тим, що її чоловік – депутат. На записі помітно, що на задньому сидінні перебував чоловік з дитиною. Він від камери сховався. Журналісти вже з'ясували, що чоловік водійки – депутат Сумської обласної ради від «Слуги народу» Олександр Слюсар. Мені ваші, мені взагалі не цікаво. Взагалі не цікаво. 15 днів на штрафу. Так, один як від дерна. Скандал довкола львівського геріатричного пансіонату. Представники Офісу омбудсмена Дмитра Лубінця виявили низку серйозних порушень прав та свобод пацієнтів. Зокрема, оприлюднили факти відсутності доступу до питної води, безконтрольність у зберіганні інсуліну та порушення права користуватися власними грішми. Наша журналістка Анастасія Ярмоловська побувала у пансіонаті, щоб на власні очі побачити, в яких умовах мешкають пацієнти. Ці фото з львівського геріатричного пансіонату швидко облетіли інтернет. Їх зробили представники Офісу омбудсмена, які побували тут із плановим візитом та виявили численні порушення. Про це на своїй сторінці у Телеграм повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Підопічні не надають письмову усвідомлену згоду на лікування, не дотримуються принцип безбар'єрності доступу до питної води, порушуються санітарно-гігієнічні норми установленої норми житлової площі з розрахунку на одного підопічного, не забезпечується контроль за зберіганням інсулінових препаратів, не здійснюється фіксація випадків травмування, порушуються права підопічних володіти, користуватися і розпоряджатися власними коштами. У львівському геріатричному пансіонаті нині мешкають понад 300 людей. 10-річний пан Олександр евакуювався з Лисичанська у перші дні повномасштабної війни. Чоловік в інвалідному візку мешкає у кімнаті з сусідом, але запевняє, місця йому вистачає. Ну, я везде, я в туалет заїжджаю, я сідаю на унітаз, так що двері широкі. Я передвигаюся, я їжджу два рази в день у спортзал. Як я не можу передвигатися? Є в нас питна вода. Вам показати? Ось вона в термосі. Не скаржиться на умови і пан Орест, який тут уже 4 роки. Розповідає, частину пенсії віддає на оплату перебування у геріатричному пансіонаті. Решту отримує на руки. Я мав 3 тисячі. Ви згідні оплачувати 75%? Я кажу, так. І все. То ходить, так якби 75% віхт, опалення і то все обслуга. Я маю зараз на даний час 883 гривні. Поштарка приходить, кімнату приносить. В іншій кімнаті бачимо пані Ольгу, яка потрапила на світлину омбудсмена з раною на обличчі. Та-та, бабусі була одна маленька рана. Коли я рану обробила, після того за деякий час прийшла бабуся, ту рану розчухала і лишилося тільки таке почервоніння. І якраз прийшла та комісія. Якраз прийшла та комісія в той час. Директор пансіонату Микола Моть також показує стелю, яка потрапила на фото омбудсмена, і визнає, що вона в аварійному стані. Це все треба зняти, переробити, а от тоді воно не буде тепло. Гідроізоляцію зробити. Медсестри показують холодильник з інсуліном. Переконують, препарати у пансіонаті завжди зберігаються відповідно до температурних норм. Були запитання, де ми зберігаємо інсуліни і взагалі, де ми зберігаємо препарати, які треба зберігати в холодильнику. Я їм відкривала холодильник, показувала. Ну, а чому так? Не знаю. Кожній кімнаті є для них горнятка, поїлки такі, де дає вода. Також санітарка, по мірі того, як вона заходить у кімнату, питається їх, чи ви хочете пити, і дає пити, коли виявляється бажання.
Керівник закладу розповідає, представники офісу омбудсмена перевіряли заклад місяць тому. Про результати він дізнався в інтернеті, втім з усіма зауваженнями не погоджується. Ми не знали, що вона прийде, вони завжди приїжджають внезапно, так? І вони самі ходили, спілкувалися з людьми. А дивіться, про доступність і безбар'єрність, тобто у нас все зроблено згідно норм. Проте в обласній адміністрації, який підпорядкований геріатричний пансіонат, запевняють, усі зауваження офісу омбудсмена допоможуть виправити. Департамент соціального захисту, звичайно, на це відреагує. Все це перефіксується, нададуть 10 днів керівнику це виправити. Якщо, відповідно, різко не будуть вжиті заходи в частині усунення цього, ми подамо на обласну раду, на управління майном спільної власності обласної ради, подання про притягнення до відповідальності відповідного керівника. Тим часом в офісі омбудсмена повідомили, для усунення порушень відправлять листи та акти реагування до компетентних органів. Але керівник закладу запевняє, поки що не отримав жодного акта порушення. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. Плагіат чи ні? Новопризначеного міністра освіти і науки України Оксана Лісового звинувачували у тому, що у своїй дисертації він використав плагіат. Згодом посадовець заявив, що віддав свою наукову працю на перевірку до Держагентства із питань оцінювання. П'ятий канал запитав у Лісового про результати перевірок. Стосовно вашої дисертації, чи є вже якісь результати попередні? Немає, чекаємо. Чому це важливо для вас отримати результати? Важливо, звичайно. Ну, я їх знаю. Тобто там все добре, тобто нам нема плагіату. Я не говорю про це. Понад півтора десятка сіл на Черкащині опинилися у зоні повені. Підтоплені з півсотні будинків та 200 дворів. Подекуди рівень води на вулицях сягає 2 метрів. Проте від евакуації люди відмовляються, тож рятувальники привозять харчі та рятують худобу. У населених пунктах почали укріплювати берегову лінію Дніпра. У селі Прохорівка на допомогу місцевим прийшли курсанти, які набирають мішки із піском і складають на березі, де може прорватися вода. Також підтоплені 500 гектарів аграрних земель. Їх не зможуть використати цього сезону. Рівень води збільшуватиметься до 28 квітня, попереджають у ДСНС. Людям, які відмовилися від евакуації або ж є відрізаними водою від суші, ми підвозимо питну воду, їжу або медикаменти. Тримаємо з постраждалими постійний зв'язок. Декілька разів на день здійснюємо моніторинг з повітря за допомогою безпілотних літальних апаратів. Одягають рибальську робу та викачують воду з підвалів щонайменше тричі на день. Так зараз живуть мешканці населених пунктів Київщини, де нині паводки. Водночас щодня ДСНС виїздить на патрулювання, аби надати необхідну допомогу місцевим. На одному із чергувань побувала наша журналістка Софія Норенко. Як пристосовуються до життя у воді жителі області? Чому не готові покидати своїх домівок? Дивіться далі.